Усім привіт! Це проект «Стати ближчими». Мене звуть Марина Шварцман. Сьогодні я зустрічаюся з отцем Станіславом Смольчевським, настоятелем костелу Найсвятішого Серця Ісуса у Чернівцях, для якого найважливіше – це любити Бога і людей. Прекрасний балюстрад був на фотографіях, так видно, але тільки залишилося от знак, що цей балюстрад тут був такий файний. Тут все було замуроване. Тут була стіна і вхід тільки менший, навіть як. Ну, так, як ці двері. Так. Тут видно також, стіна була. Ці арки були замуровані також, це видно. Ну і там далі також стіни були поставлені від стін через колони аж до цих місць. От. І тільки такий перехід тут був. Стіни з однієї сторони колони, з другої сторони колони. Від хорів потягнули другий поверх. Потім знову стіни на колонах, видно на стінах, сліди залишилися. І як звінчення колон, третій поверх починався. Тут видно двері, тепер вони в повітря виходять, так що... І все це треба було познімати. Звалити ці стіни, тут як видно ці арки такі, там де це темне, значить там стіни були. Тут де біле, значить стіни не було, а тут, о, видно, це все було замуровано. Так що тут була зовсім темнота, така що нічого не було видно. Щось страшне, як це довести до якогось порядку взагалі. Тут все було так намотане, знищене і так далі. Ну, зрештою, ну, прошу подивитися на стіни, на стелю, затікає, вода йшла. Скла не було, не розумію, як це було, бо думаю, що як був архів, то і скла були в вікнах, а як ми тут зайшли, то вже в багатьох вікнах не було скла, були побиті. Не знаю, як це сталося. Тому що тут вітер задував, сніг, дощ всередину, ми взимку то вивозили тачками сніг тут зсередини, на поверхах і так далі, треба було вивозити сніг. Бо не було як навіть закрити цього на цей момент, щоб так швидко це зробити. Так що тут ні, не було жодних документів, вже жодних книг, нічого. Тільки. То, що було непотрібне, то залишили тут. А документи повелося. А можна запитати, ви з Польщі, так, приїхали до нас? Там народилися? Так, я поляк, я народився в Польщі. Я ніколи навіть не думав про те, щоб приїхати в Україну. Так, як так сталося, що ну, саме ви? Це просто покликання Господа Бога. Це так мене покликав перший раз на те, щоб я був священником. Я став священником. Так, другий раз покликав мене, щоб я тут працював в Україні. Тобто я випадково, можна сказати, майже випадково приїхав в Україну перший раз. Це було 91 рік. Ну, як побачу, які тут потреби, то тоді там Ісус мені сказав, що тут твоє місце. Так що я потім своїх настоятелів у Польщі просив, щоб мене тут послали. Тому що в Польщі багато священників, а тут не було. Тут були дуже великі потреби, людей багато. Хотіли так до Бога. 91 рік, тільки що розпався Совєтський Союз, і священників дуже маленько було. Ну і я почув цей поклик Господа, що приїжджай тут. Умови були дуже нехарні, так скажу. Ну, але це я до людей приїхав, не якісь там шукати вигоди, приємності чи щось, так що. А ви приїхали в Чернівці чи в якесь інше місто? Ні. Перший раз в 91-му році то я приїхав у Хмельницький і там 4 роки працював. Потім рік працював в Івано-Франківську і з 97-го року вже тут, як дізналася наша влада, нашого ордену,
настоятелі, що тут є наш храм єзуїтський, бо я єзуїт. То мене тут скерували, щоб я старався про повернення цього храму. А з якого року оцей храм, от, хто його будував, може трошечки нам історію ще розкажете? Єзуїти, орден єзуїтів почав будувати цей храм в 1891 році. І що дивне для мене особисто, що 3 роки тільки мені хватило, щоб вибудувати і вже після 3 років освятити цей храм. Він був повністю зроблений, все. Було так, що починали вже відправляти святу месу. Так що ми в цьому році якраз осінню будемо святкувати 125 років від освячення цього храму. З 1894 року постійно, тут вже щоденно, була свята меса, різні богослужіння, аж до 45-го року, коли прийшла армія совєтська, коли вже закінчилась війна, влада почулася тут, що вони вже тут дійсно будуть. Ну і тоді закрили цей храм, настоятеля вивезли у Сибір на 10 років за те, що священником був. Інших повиганяли, храм закрили. Ну і так до 60-х років тут майже нічого не відбувалося, хоча насамперед передали якби на православну церкву, але це не дуже на православну церкву виглядає, тому трошки тут православні помолилися і також потім їх також вигнали, закрили. А в 60-х роках вирішили зробити з цього архів. Це, на мою думку, дурнота така, що більше важко знайти, тому що за ці гроші, які вони тут вклали в те, щоб тут поробити це всередині, то вони могли побудувати гарний, новочесний архів десь окремо. А тут тільки зруйнували пам'ятник архітектури і зробили щось таке, що так насправді до нічого не було добре. Ну, нічого. Ну і так. Так це сталося. Так що цей храм тут, наче цей архів, ну то працював до 10-го року, ну то 50 років, не цілих 50 років, так. Ну і вже то не можна було далі. Вони, я думаю, що нам повернули тільки тому, що тут вже не можна було тримати документів, тому що вологість була така велика, що документи просто розлісалися, гнили. Ну, завжди це видно по стінах. А ви дуже гарно говорите українською мовою. Ви вивчили її вже в Хмельницькому, чи ви якось готувалися до свого перебування? Значить, ні. Я вам кажу, що я ніколи не думав приїжджати в Україну працювати. Я почав тут на місці вивчати. Я раніше вивчав російські мови в школі. Як я вчився в Польщі, то у нас обов'язково була російська мова. Я приїхав в Україну, то спілкувався на російській мові на початку. Але потім тут, як вже стало зрозуміло, що буде ця незалежна держава, Україна, ну то я вирішив вшанувати цю державу, як є Україна, є українська мова. Ну то я це так думав, на якій мові краще, на російській чи на українській, ну але з пошани для України я почав вивчати тоді від початку українську мову. Залишив російську, почав українською спілкуватися, ну і так по сьогоднішній день вважаю, що як є держава Україна, є українська мова, то в тій державі Україна обов'язкова перша повинна бути українська мова. Ви в дитинстві знали, що ви будете, чи ви мріяли кимось бути іншим? Ким ви себе уявляли? Ой, то я уявляв собі себе на різних там, в різних професіях, в різних посадах, але можу сказати таке, що мені змалку подобалося служити як священник, так? Ти як дитина ще до школи не ходив, ну то там вдома ми гралися з братами, з сестрами також, по черзі ми там
служимо службу, так. Ну, але потім, звичайно, як треба було задуматися над тим, що робити у житті, ну, то я також так думав про різні речі. Але можна би сказати, що так від 5 класу, тобто 12 років, як мені було, то я вже так дуже серйозно думав про те, що священником бути. Ну і потім вирішив, що буду священником дійсно. Так що я пішов вчитися на священника, маючи 15 років. Вже тоді вирішив таке, так відповісти на цей заклик Господа. Дійсно, це було рішення моє правильне, бо я по сьогоднішній день рішення не поміняв, якби знову мав вибирати, також би вибрав стати священником. А скажіть, будь ласка, ваші ті місця, де ви народилися, і як зараз отут, клімат, щось є, може, люди, чи щось є схожого, і що відмінного, як ви можете порівняти, як? Ну, перед усім то подібного багато. Це мало що відрізняється. Так, люди по цьому світі такі самі, тільки залежно в яких умовах виховані. І це вирішує, яка людина стає потім. А так то всі люди такі самі. Всі люди, можна сказати, з природи, вони добрі. Всі. І потім, залежно від цього, в якому товаристві вони знаходяться, які взірці беруть, потім так стають такими чи іншими. Ну, звичайно, мова інша, але, бачите, мови можна вивчитися і можна спілкуватися з людьми. І я у своєму житті, в Україні, як довго незалежна Україна, так я в Україні, я ніколи не мав проблемів спілкуватися з українцями. Всі знають, що я Полак, і ніхто до мене якісь там не мав претензії, чи що я тут не потрібний, чи що я гірший, чи щось таке. Навпаки, завжди дуже гарно з українцями спілкувався. Також люблю українців, так як і поляків люблю, так як і всіх інших. І відомо, що в кожній нації є добрі люди, є погані. В кожній нації. Це немає так, що якась нація є добра, а якась нація є погана. Цього немає. Я в цьому переконався, бо вже з багатьма націями я мав нагоду спілкуватися. Я бачу, що це від людини індивідуально залежить. А потім образ нації такої, чи що такий, чи така, чи інша ця нація, це залежне від цього, на кого попадеш. Я спілкуюся не з однією людиною, такі вже тисячі людей, ну, не знаю, може навіть і мільйони, з мільйонами я вже тут спілкувався в Україні. Ну, я маю образ, що це добрі люди. Між ними є також погані. А взагалі це добрі люди. І думаю, що так треба дивитися на все. Не через те, що хтось попав якраз на когось поганого, і тепер про всю націю має погане з думки і так далі. Ну ні, так не може бути. Я також приїжджаю до Польщі, також пояснюю, що це не має так, що українці – це погана нація. Українцям пробує також сказати, що поляки – це також ні. Або там десь виступали проти українців. Ну є такі, але їх можна на пальцях порахувати. А поляків є також там майже 40 мільйонів. Так? Ну то не можна цих одного, другого, третього вважати як представник нації. Президент – це є представник нації, ані якась там одна чи друга людина. І так само з другої сторони. І думаю, що як є між якимись народами якісь непорозуміння, якісь там проблеми, це не тому, що нація погана. Якраз хтось попав на таких людей, які є винятковими. Не загальний, так всі такі, тільки о виняток. Одна, друга, третя людина погана. А так люди добрі. Цей храм є такий, можна сказати, екуменічний. Він об'єднує людей.
katoliki, prawosławni, protestanty, jewreje i nawet ateisty. No ateisty wże nie rady Boga, bo ich pytał, czemu wy? A oni każą, że chociaż czuły w Czerniwcach była taka harna sporuda, że było czym pyszaty się im przed turystami, jakie przyjeżdżają. Вони хочуть, щоб єдина будівля готицька у місті, щоб вона могла діяти, щоб можна її було побачити. І ці люди приходили тут, працювали. Жалко, що депутати міської ради цього не хочуть побачити. Їм якось не залежить на цьому, що в Чернівцях була така гарна споруда. З України жодних коштів не було. Звертався туди-сюди, ну нічого. Всі кошти, які вдалося назбирати, це за кордоном. Я їздив, розповідав про споруду, яка є в Україні, яка є пам'ятником архітектури в Україні. І люди з-за кордону давали гроші на те, щоб в Україні відновляти пам'ятник архітектури. Українська влада нічого не допомогла. Бо звичайні люди, які приходять, вони бачать, вони стараються допомогти, там, жертвують на це. Но, на жаль, ці кошти, які назбирав за кордоном, це 85 тисяч доларів, вони нам пропали. Ми їх втратили, тому що банк, в якому ми мали ці кошти складені, збанкрутував і всі гроші, як юридичної особи, пропали. Також чекаємо, щоб знову обласна рада нам на кінець повернула будинок, також, який був власністю громади, в якому священники жили, в якому були приміщення, де можна було зустрічатися, різні гуртки, там, групи, які можуть зустрічатися. Ну і так стараємося, щоб нам повернули. І знову депутати. Найчастіший аргумент депутатів – це є, що навіщо віддавати полякам, навіщо віддавати католікам? Навіщо їм повертати? Ну, перепрошую, яке має значення, хто ми? Ми цього не будемо забирати звідси. Це тут буде, в Чернівцях. Це є на місці. І це є громадяни України. А що вони деякі, бо дуже маленько з них має польські коріння. Це не має значення. Що вони римокатоліки. Яке це має значення? По Конституції України всі рівні. Ну і тут підлога, прошу. Така гарна була. А тут нам так знищили через ті стіни. Плитку розбили, щоб стіни будувати. А можна було на плитці стіну. Тут було так, знаєте, тут була стіна. З цієї сторони також було. Стіни мої розібрали, плитка гарно залишилася. Могли так в цьому зробити. А тут хіба тільки тому, щоб знищити якнайбільше, щось таке робили. Прошу. І тепер частина, яка відновлена. Прошу. Духа, вічний спокій дай їм Господи, а світло віковіче нехай їм сіяє, хай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Ну і тепер так, ми тут у підвалі, де були і є ці поховання, про які ви там згадали. Це було замуроване. Тут стіна йшла рівно. І ця таблиця висила тут посередині. От, і завдяки цій таблиці було відомо, що тут якісь поховання є. Так що не треба було шукати нічого. Просто як ми тут дивилися, зайшли, о, є таблиця. Тільки не було відомо, чи дійсно щось там за цією стіною є, чи немає. В архівах не було жодних про це документів спочатку. І тільки в 15-му році відкрили, відтайнили частину
цих документів в архіві. І тоді там знайшлися документи якраз за цю частинку, що тут дійсно є поховання, були фотографії навіть, перед тим, як замурували, що тут були ці поховання. Тут є 60 похованих польських солдат. Вони тепер покладені у такі ящики після ексхумації. І це також, ну, історію тобі треба було розповідати, це вже не я від історії. Просто була битва під час Першої світової війни під Чернівцями, Рідківці, село. І там ті, які загинули під час цієї битви, зразу там були похоронені. І в 32-му році, 1932 році, приїхали з Польщі і почали робити ексхумацію тих польських солдатів. І вкладали їх в такі металеві скриньки і вивозили у Польщу. Ну, але з кожним ящиком не будуть окремо, тому вони їх збирали. Насамперед назбирали, не знаємо скільки точно, і вивезли у Польщу. І потім далі праця йшла, і щоб мати близько залізниці, привозили в Чернівці, а тут також треба було знайти місце, де можна це покласти, і вирішив, що тут у цьому підвалі якраз вільний був, ну то тут поклали. І так назбирали 60 цих ящиків. До 39-го року. Ну, в 39-му році почалася Друга світова війна. І вже нікому не було тоді до того, щоб думати за померлих, тільки своє життя треба було рятувати. Було 15 ящиків, така пірамідка велика. Тут також 15, і тут було 30. Цього вівтора не було. 30 цих ящиків. І у такому стані це тут ми знайшли, як зайшли, як розбили цю стіну. Ну і, як ви бачили, Сенат Республіки Польщі дав гроші на те, щоб це відновити, щоб зробити таке місце пам'яті цих загиблих солдатів. Але тут волога дуже велика і тому осушачі мушуть працювати. Так що щоденно 40, ну тепер 20 літрів води виліваємо. 20 літрів води з повітря вони витягають кожної доби. А хто замурував ці стіни? Це влада совєтська в 52-му році. Тому що тут приходили люди, вони знали, що за цією похороною вони тут приходили. Ну і вони не знали, що з цим робити, бо тут і хрест був, і ці ящики. Люди приходять, хотів і свічку покласти, і помолитися за цих померлих. Вони не знали, що зробити. Ну і тоді вирішили замурувати. І якби цю таблицю, як розказав, поклали, мрамурна таблиця, совєтська влада, багато, які тут приходило, кажуть, ну, совєтська влада вшанувала цих польських солдат, навіть такий приз зробили, що мрамурна таблиця. Але ця мрамурна таблиця, я тепер зробив на такому, щоб можна було подивитися з другої сторони. От, це не до кінця був такий подарунок. Просто вкрали з цвинтаря, румунського цвинтаря, комусь з гробу вкрали цю плиту і дали тут. Одному вкрали, другому дали, от, і задоволені. Якби треба було, тут як перевести з румунської мови, культ предків є гарантією довговічності в майбутньому. Хіба не думали, що хтось колись зніме цю таблицю і прочитає, що з другої сторони також щось було.
любити Бога і любити людей. Цим керуюся і це стараюсь зробити. Завжди хочу якнайкраще, щоб служити Богові. Як тільки зможу, щоб людям допомогти. Хоча цей храм, він мені особисто нічого не потрібен. Це має бути будівля, яка має служити людям на славу Божу. Тобто завжди у мене одне з другим пов'язане. Бог і людина. Бо так, як сказав Ісус Христос, що ми маємо любити Бога і ближнього. Це є найбільша заповідь. Як тим будемо керуватися, то все інше буде добре. Як все будемо робити з любові, то все буде добре тоді, по цілому світу. Знаєте, чому важко? Тому що люди тепер найчастіше люблять себе самих. Забувають про те, що Бога треба любити і ближнього. Кожен хоче, щоб йому тільки було добре. Його не інтересує то, щоб для другого щось зробити. Мені треба. І все. Мені це не інтересує більше. І це є проблема. Бо без Бога не можна побудувати цивілізацію любові. Вона на чомусь має впиратися. Як не буде любові, ну то буде егоїзм, буде ненавість, буде зло. Ну не можна побудувати без Бога доброго світу. Бо це Бог створив світ добрим, а людина, як хоче щось робити по-своєму, тільки може спортити те, що Бог зробив. А як буде робити по-божому, то цей світ буде кращий. Ну і тепер знову люди повертаються, нібито вони видумали екологія, давайте старатися, щоб повітря чисте, щоб земля і так. А що, Бог казав нам робити щось інше? Від самого початку. Ви управляйте так, щоб ви були щасливі. То як людина буде робити все згідно Божої волі, то буде добре. І світ буде гарний, нам буде добре жити. Бог хоче, щоб ми любили один одного, не щоб ми воювали між собою. Люби один одного, люби навіть ворогів своїх, каже Ісус. Ну тож, ну як будемо дійсно по цих принципах жити, то буде добре. Я стараюсь по цих принципах жити.